Як зрозуміти, що ремонт авто обійдеться дорожче? Ну, перш за все, це пошкодження категорії Hail, тобто град. Авто виглядає на фотографіях не надто пошкоджене, але насправді неможливо підрахувати навіть ймовірну вартість ремонту. Також автомобілі, які мають категорію Water Flood, тобто це втоплені або підтоплені автомобілі, і повністю цілі автомобілі, які перебувають на страхових аукціонах, тому що зазвичай ці автомобілі мають категорію пошкоджень механіків, що відноситься або до двигуну, ну або ж, звісно, до коробки передач. Також прорахувати ймовірну вартість ремонту неможливо.